приїхав забирати свіженьку мармеладу з мармеладу Джека. А де тобі важко? Я зараз з мармеладному Джеку, ось я привезла товари від мармеладного Джека. Давайте розпаковувати. От, вау, які мишки! Вони з йогуртом смаком і дуже смачні хвостики. Смакота, саме класна смакота у світі. Тобі подобається ці мишки? Дуже, я їх пробувала була. Я зараз будемо розпаковувати іншу коробку. Давайте входімо. Давайте відкривати. Бігом. О, ось мінішки, я їх обважаю. Ось вони повністю желені і пачкають язик. Ти їх любиш? Вони мають фруктовий смак. Ти зараз третю коробку будеш відкривати. Ура! Ходімо! А, я знаю, кислички. Зараз ми будемо відкривати третю коробку. Ходімо! О, кислички, вони дуже кислі. І давайте я вам ближче покажу. Давай, покажи ближче, щоб всі побачили. Ага. Желені всередині. Тільки вони кислі, ти на них цукор